Ситуацію на сході України та свободу слова обговорили в парламенті. Депутати від фракції опозиційного блоку зустрілися з делегатами групи соціалістів УПАРЕ. Опозиціонери розповіли євродепутатам про загальну політичну ситуацію в країні, говорили про вибори в Україні, зокрема про необхідність зміни виборчого законодавства в частині відкритих списків під час парламентських виборів, а також про позиції парламентських партій щодо мінських перемовин і нормандського формату. Ми говорили про ситуацію в Україні, про те, як досягти миру. І я вважаю, що наша думка, яка є здебільшого альтернативною від думки сьогоднішньої влади, корисно знати нашим європейським колегам, тому що ми маємо реальний план досягнення миру, ми маємо реальне бачення, як повинен бути проходити компроміс, яким чином зупинити війну. І ми відкрито розповіли про це нашим колегам, в тому числі і про права опозиції, про порушення прав свободи слова і всі ці речі, які сьогодні ганьблять країну. Дуже содержательна зустріча. Ми обсудили огромное количество вопросов. В первую очередь, конечно, мирное урегулирование, потому что для нашей партии это самое важное. Вопросы, связанные с экономикой, с борьбой коррупции. ПАСЕ всегда считает, что выборы должны быть демократичны. И должен быть честный выбор народа. Поэтому, когда у нас нет переписи, поэтому, когда не принимается новое избирательное законодательство, нам хотят оставить эту унизительную гречку, эту раздачу денег, эту фальсификацию, конечно, реакция абсолютно негативная. А представники ПАРЕ оголосили, що завтра планують поїхати на Донбас, аби особисто оцінити ситуацію, зустрітися з місією ОБСЄ та проаналізувати, як втілюються в життя гуманітарні проекти, започатковані за підтримки Німеччини. Відвідають дитячу лікарню та ознайомляться з проектом будівництва приміщень для біженців. Потім пообіцяли підготувати звіт, як витрачалися кошти, виділені на допомогу.